особо встановлювали на прошлому судовому засіданні, нічого не змінилося. Відповідача Кузнецького Олександра на надану довіреність. Це честі ми подавалися в канцелярію заявку розпочення якось такої часу. Подавали ви, відхилили, так, ви відмовили. За бажанням клієнта ми подали ще. Відхилили вашу заяву. А виступити не можна? Я відхилила вже вашу заяву, я її розглянула на минулому судовому засіданні. Ви зволікаєте, що ви навіть права мене. Ви так, і ще яка заява, ви так розглянули? Так, від народного депутата Вовка Віктора Івановича. Вовка Віктора Івановича. А в зв'язку з чим народний депутат хоче бути сказати? Ну, до Віктора Івановича Вовка, як до народного депутата, звернулись мешканці будинку біля забудови парку Феофанії. І він, як народний депутат України, згідно закону України про статус народного депутата, вживає заходів для захисту інтересів виборців. І то був. Він просить залучити його як третю особу. Відхиляє мене. По питанню, ну, це вже взагалі нонсенс. Розумієте? Тобто в нього є свої повноваження, які він реалізує в установленому законному порядку. Ніяк через процесуальний статус судовій справи. Присаджуйтесь, як я вільний слухач. Так, подивіться передачі. Які у вас, що ви можете сказати на сьогоднішньому судовому засіданні? Ваша честь, я не буду повторюватися. Вже на прошлому судовому засіданні було детально викладено аргументи щодо позовної заяви. Лише хочу додати, що на сьогоднішній день жодної інформації щодо проведення будь-яких перевірок товариства з обмеженою відповідальністю «Новий дім» чи складання будь-яких актів, наявності певних наказів, підстав для таких перевірок немає. Тому вважаємо, що для того, щоб Київська міська рада могла приймати такі суттєві і важливі рішення щодо земельних ділянок, вони були повинні ґрунтовно це викласти в своєму рішенні, обґрунтувати, підтвердити належними документами. На сьогоднішній день цього немає, тому вважаємо, що рішення, прийнятої Київською міською радою про розтарження договору оренди земельної ділянки в односторонньому порядку, підлягає скасуванню, є невідповідним діючому законодавству України. Дякую. Ваша честь, через канцелярію суду 11 числа Київської міської ради було надано акти обстеження земельних ділянок, складених відповідно департаментом земельних ресурсів від 19.11.15, а також від 30.06.16. Вказані акти обстеження земельних ділянок були здійснені на підставі статті 189 Земельного кодексу, а також статті 20 Закону України про охорону земель. Відповідності до вказаних статей саме Київській міській раді надано право здійснювати самоврядний контроль щодо використання земель в місті Києві. На виконання вказаних повноважень щодо самоврядного контролю Київської міської ради було прийнято рішення 29.09.2003 номер 16.890, де саме департаменту земельних ресурсів було надано право щодо здійснення та відповідний обов'язок щодо здійснення самоврядного контролю та відповідно складення актів дотримання вимог земельного законодавства на території міста Києва. У відповідності вказаних актів
було встановлено, що на земельній ділянці порушення пункту 8.4 договору оренди земельної ділянки, укладеного споживачем, будь-які будівельні роботи не ведуться, що є відповідно порушення пункту 8.4. Ваша честь, позивач щойно зазначив, що будь-якої перевірки діяльності позивача не проводилось, ну, проте все ж таки перевірка має здійснювати саме земельні ділянки, що було здійснено в даному випадку. Перша перевірка була здійснена тестового стату прокурору Лисинського району міста Києва, а друга перевірка була здійснена в 2016 році на звернення депутата Київської міської ради. Вказані акти перевірили дотримання вимог земельного законодавства і стали, а також те, що порушення умов договору, укладеного між позивачем та Київською міською радою, а саме пункту 8.4, позивачем не дотримано саме строків забудови земельної ділянки. Позивач все ж таки відповідно до пункту 8.4 права, це був обов'язок забудувати земельну ділянку протягом 3 років. Щодо посилання позивачем на те, що Київська міська рада не мала права в односторонньому порядку розривати договір оренди земельної ділянки, це спростовується саме умовами договору, укладеного між позивачем та Київською міською радою, а саме пункт 11.4 містить посилання. Не зрозуміло, є таке посилання. Як відносити звернення Конституційного суду з цього приводу, з приводу саме розірвання договорів міської ради в односторонньому порядку? Ваша честь, будь-яким законодавчим актом не заборонено. Не законодавчим актом, це рішення Конституційного суду, який тлумачить застосування як норм права, так і договорів, які повинні йому відповідати цим нормам. Що сказав Конституційний суд? Ваша честь, ми вважаємо, що... Не знаєте ви це рішення Конституційного суду? Конституційний суд сказав в своєму рішенні 2009 року, що немає права місцева рада скасовувати прийняті ж нею рішення. Правильно, ваша честь, дійсно є таке рішення Конституційного суду за поданням Харківської міської ради. Проте, ваша честь, хочу звернути увагу, що Конституційний суд дав своє тлумачення саме в розрізі скасування прийнятих раніше рішень, які були відповідно виконані. В даному випадку, ваша честь, ми не скасовували попередні рішення. У зв'язку з невиконанням умов договору було розірвано договір оренди земельної ділянки. Позивач знав, що він взяв на себе відповідний обов'язок збудувати. Тобто ви так трактуєте це рішення, зрозуміло? Ваша честь, ви ще хочете? Ну, все ж таки є судова практика, де чітко передбачено те, що дійсно міській раді не заборонено передбачати відповідні умови договору. І те, що невиконання умов договору тягне за собою розірвання договору земельної ділянки. Відповідно, і рішення господарського суду, і постанова Київського апеляційного господарського, а також Вищий господарський суд у 2016 році, відповідно дослідивши вказані обставини, дійшов висновку, що Київська міська рада має право розірвати договора оренди, якщо це передбачено умовами договору, саме на виконання вимог договору. Ваша честь, за 7 років на земельній ділянці не здійснено будь-яких будівельних дій, що є порушення умов договору. В якому порядку у нас розвиваються договори? Ваша честь, в зв'язку з тим, що умовами договору, а саме пунктом 11.4 чітко передбачено, що міська рада в односторонньому порядку має право розірвати договора у зв'язку з невиконанням пункту 8.4, що є в даному випадку міській раді надано право розірвати вказані договори. Оскільки позивач підписує... А як ви відносите до постанови Верховного суду 2015 року, яка також підтримала? За невиконання, що... не за цільовим призначенням земельної ділянки. В даному випадку ми говоримо не те, що позивач використовує земельну ділянку не за цільовим призначенням. Ми говоримо саме те, що позивач порушив умови договору, а саме пункт 8.4. Позивач, підписуючи умови, підписуючи вказаний договір, він брав на себе відповідний обов'язок. Він його не виконав. Крім того, йому було відомо про пункт 8.4 і також про пункт 11.4, які дають право міській раді розірвати договори. Зрозуміло. Так, є так, ваша честь, є питання щодо акту, який ви надали. Скажіть, будь ласка, перевірка проводилася, це була який, це який вид перевірки був? Плановий, позаплановий, який, на вашу думку?
По-перше, як ми вже було зазначалось, перша перевірка дотримання вимог законодавства, за результатами якої було складено акт обстеження земельної ділянки, була проведена департаментом земельних ресурсів на підставі листа прокуратури Волосівського району. Тобто це позапланова перевірка, так я розумію? Крім того, другий акт складено саме на підставі звернення депутата. Мені невідомо, була планова чи вона позапланова, проте вказані акти підтверджують те, що будівництво новий дім на земельній ділянці не ведеться. Крім того, з вашої позовної заяви... Вибачте, я цього не питала. Я питала, це була планова або позапланова. На моє питання ви не відповіли. Добре. Скажіть, будь ласка, чи попереджалися позивач, його органи про проведення такої перевірки? Ви можете дізнатися це саме в департаменті земельних ресурсів, який відповідно здійснював вказану перевірку. Я не працюю в департаменті земельних ресурсів, тому я не можу відповісти на ваше питання. Вибачте, але ви кажете, що дотримано усіх вимог законодавства в даному випадку, тому ви представляєте інтереси Київської міської ради, тому питання задаю вам я. Добре. Далі, скажіть, будь ласка, ці акти підписані посадовою особою позивача чи ні? Наскільки мені відомо, я бачу акт, він не підписаний, проте він... Не підписаний. Чи є акт про відмову про підписання зазначеного акту посадовою особою, позивачам? Невідомо чи ні. Невідомо, суду ви таких доказів не надали, так? Ми надали акт, який не оскаржений в судовому порядку вашому товариству. Добре, тоді хочу зазначити, що є певний порядок проведення перевірок, так, затверджений 2013 року. Це порядок планування та здійснення контрольних заходів з питань перевірки стану дотримання суб'єктами господарювання вимог земельного законодавства. Він затверджений наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України. І зазначений акт, виходячи з вимог цього порядку, не відповідає йому, не відповідає чинному законодавству. Тому що про проведення перевірки повинно, якщо це планово, повинні повідомлятися особи, яких будуть перевіряти. Якщо позапланово, це є певні вимоги. На цих актах немає підпису уповноваженої особи того суб'єкта, який перевірявся. Тобто, взагалі, відсутня інформація щодо обізнаності про проведення таких перевірок. Більш того, як представник позивача, я зазначаю, що вони жодним чином не знали про проведення якихось перевірок, вони не повідомлялися про це, керівництво товариства з обмеженою відповідальністю не повідомлялося про проведення таких перевірок не під час цієї перевірки, не за 10 днів, і про це і свідчать зазначені акти. Тому рішення Київської міської ради прийнято на підставі акту, який не відповідає вимогам чинного законодавства. І він має бути визнаний недійсним. А скажіть, будь ласка, чи ведуться на даний час будівельні роботи на спірній земельній ділянці? На сьогоднішній день позивач виконує певні дії з остаткування та будівництва на цій земельній ділянці. Цю земельну ділянку, це викладено в позовній заяві, ви мали змогу з нею ознайомитися, я це наголошувала. В прошлому судовому засіданні вважаю, що не потрібно це повторювати п'ятий раз. Чи встановлено паркан на даній земельній ділянці? Ні, не встановлено. В якому році розпочати збір дозвільних документів на будівництво? Це теж викладено в позовній заяві, я неодноразово це повторювала. Чи затверджені містобудівні умови та обмеження на спірну земельну ділянку? На сьогоднішній день цю інформацію я надати не можу. Це є передумовою саме збіру всіх документів погоджуваних. І ви обґрунтовуєте саме свої посилання щодо незаконності рішення міської ради, що ви здійснюєте всі необхідні дії для будівництва на спірній земельній ділянці. І саме невиконання пункту 8.4, а саме не забудова. Добре, я вам нагадаю, що в 2016 році позивачем було подано до Департаменту Державної архітектурної будівельної інспекції міста Києва декларацію про початок виконання будівельних робіт. За певним номером його цитувати я не буду, в 2016 році. Я зрозуміла. Тому на сьогоднішній день будівельні роботи ведуться, певні дії з будівельних робіт проводяться. Відповідно, земельна ділянка використовується за цільовим
призначенням. Чи зверталися ви до суду чи до Київської міської ради стосовно внесення змін до договору оренди земельної ділянки, а саме до пункту 8.4 договору? Ми не зверталися ні до суду, ні до Київської міської ради з того приводу, що ці умови договору не порушуються з нашого боку. Тобто ви вважаєте, що протягом 7 років не забудова, навіть не приступання до забудови земельної ділянки, це не є порушення пункту 8.4? Вибачте, я вам не задавала питання, тобто ви вважаєте. Я вважаю, що на це питання я відповідати не буду. Я вважаю, це моя особиста думка, не стосується цієї справи. Добре, ваша честь. Хочу наголосити все ж таки на тому, що саме складено акт обстеження земельної ділянки. І відповідно про вказаний акт обстеження земельної ділянки, він і підтвердив ту позицію, що щойно викладено представником позивача. Те, що на земельній ділянці будь-яких будівельних робіт не ведеться, і це є порушення відповідно пункту 8.4 про оренду земельної ділянки, що і стало підставою для прийняття скарженого рішення. Це сказали тобі. Визнати незаконним застосувати рішення Київської міської ради номер 888/28/16 року про розірвання договору оренди земельної ділянки від 20.07.2007 року номер 79/6/00/522, укладеного між Київською міською радою та товариством компанії 07. Рішення буде виготовлено через 5 днів і може бути розкажено до Київського апеляційного кодексу суду протягом 10 днів не буде виготовлено повному тексту. Була надія на чесного суддю, но вона исчезла.